Прокуратура порушила 35 кримінальних справ про незаконне відчуження державного майна та землі, які перебувають у користуванні Федерації профспілок України. 17 вже направлено до суду. Буде допитано і керівників ФПУ. Їх три. По цим трьом кримінальним справам керівництво профспілок України необхідно допитувати для уточнення всіх обставин протиправних, які зробили інші посадові особи. В якості підозрюваного допитан був головний бухгалтер Федерації профспілок України. Зараз спеціально створена урядова комісія проводить інвентаризацію майна, яким відає федерація. Скільки його, не знають навіть у прокуратурі. Віктор Пшонка навів експертні розрахунки, за якими у користуванні об'єднання перебуває 300 об'єктів державної власності вартістю до 10 мільярдів гривень. Проте ФПУ вже подала до суду позов із вимогою спростувати неправдиві дані. Федерація профсоюзів не володіє імуществом, яке упоминається в Генеральній прокуратурі. Федерація профсоюзів володіє тільки корпоративними правами. І вона, як акціонер, має право участвовать в управлении организацией через представительство в этих уполномоченных компаниях. Это первое. Второе. Имеет право получать дивиденды. Каким же образом она может неправильно распоряжаться им? У федерації кажуть, кримінальних справ проти членів профспілок порушили лише дві – за спробу відчуження одного із санаторіїв та проти бухгалтера за несвоєчасну сплату податків. Інші справи були порушені проти інших компаній, де федерація є акціонером.